Ассаляму алейкум, хайрлах шамлары. Приветствую всех, кто подключился к нам. И буквально через несколько секунд в этой студии мы продолжим обсуждать самые актуальные новости и события. С вами Гульсум Халилова. Поехали. Наших звільнено. Політбранці Кремля на волі. Коли наступний етап? Чи треба було віддавати Цемаха? Невідомі подробиці обміну. Коли звільнять усіх кримських татар? Президент відповів. Ну, я безумно рада представить гостей нашей студии. Это освобожденный политический заключенный Микола Карпюк. Витаю. А также адвокат Алексей Барановский. Витаю. Добрый вечер. И, как я уже сказала, действительно, мы очень рады вас видеть здесь в студии. На протяжении 5,5 лет, пока вы находились в СИЗО, журналисты, и мы в том числе, произносили всегда имена политических заключенных и ждали действительно их освобождения, как ровно тех, кого мы продолжаем ждать, которые находятся в застенках Кремля. И я вот хочу отметить, что действительно 7 сентября состоялся обмен заключенными между Россией и Украиной, в результате которого 35 украинских узников Кремля, включая 24 военнопленных моряка, вернулись домой. А вот давайте посмотрим, как это было без комментариев. Спасибо всем, кто принял хоть маленькое участие в освобождении всех этих людей. Дай Бог всем здоровья. Микола, а когда вы узнали, что вы едете домой? Справа в тому, що 15 на 16 серпня мене в Володимирській тюрмі мені повідомили, що я збирався з речами. Я думав, що я йду по етапу на якусь іншу установу. Потім в дорозі мені ніхто нічого не пояснював. Я опинився в якомусь закладі. Прийшов офіцер, і перше питання, яке йому з бумагами різними, перше питання, яке йому запитав, де я знаходжусь. Ну, як де? СИЗО 2, город Москва. Я говорю, як це по-народному, Лефортово. І коли я вже зрозумів, що я в Лефортово, в мене була така підозра про те, що це може бути обмін. Ось після цього мені офіцер говорить, що зараз відбувається процес обміну. Я перший із тих, кого доставили в Москву. Ну, Володимир це поруч. І потрібно зараз працювати для того, щоб це все відбулося. Так я узнав. Але відчуття того, що обмін відбувся, реальне відчуття цього сталося тоді, коли я просто зайшов на борт українського літака. Потому что это же украинская территория. А вас из СИЗО Лефортово вывозили по отдельности, либо вы уже в автобусе всех? А вы там встречались уже в СИЗО, когда вас туда привезли? Нет. Вас там изолировали от всех, или как это было? Звичайно. Як в Володимирському централі, так в Лефортово я знаходився сам в камері. Хоча поруч зі мною був Олег Сенцов, але я його побачив вже в автобусі. Він прямо на подвір'ї біля корпусу нашого був автобус, куди нас супроводжував спецпідрозділ ФСБ. И вот я зашел в автобус, дивлюсь, Олег. Він мене пізнав, я його. То есть, когда вас в СИЗО привезли, вы не знали, что там находятся еще другие политические заключенные? Взагалі. І виникли деякі нюанси, коли мене просто вже керівництво СИЗО Лефортово просило, що, щоб я себе трошки так повів в певних напрямках, зробив певні поступки, тому що відповідальність, не треба зірвати цього процесу. А какие поступки? Что вы имеете в виду? Мені потрібно було написати заяву на помилування. Ви написали? А там є таке речення. Повністю осознаю і каюсь в содеянном.
Звичайно, що я одразу відмовився, а потім одразу думка. Там Україна, твої співвітчизники, вони попрацювали. Якщо, і плюс мені говорять, що я перший, і за мною зараз має поступити інші, і тут стоїть вибір. Чи понти ганять перед собою, перед всіма іншими, тим самим поставивши під зрив процес обміну, чи все ж таки піти, написати цю дурницю, ось, і не зірвати процес. Я вам скажу так відверто, якби це залежало, якби стояла на кону моя особиста доля, я б нічого не написав. Вперше, я не вірив, що це відбудеться, але коли за тобою стоять ще побратими, і якщо є хоча б якийсь один шанс, що це можна рішити, ну тоді вже зовсім по-іншому мислити. А вы как адвокат верили, что освободят вашего подзащитного? Я с первой встречи с Миколой во Владимирском Централе и его убеждал, и сам был абсолютно уверен, что рано или поздно его освободят. Меня это какой-то другой процесс, и все-таки вот я надеюсь, что я смог заразить в хорошем смысле вот этой уверенности его, и вот в добром здравии рад его видеть в Киеве. Микола, вы сейчас уже дома, у себя на Батьківщині. Вот находясь уже здесь, дома, чем вы сейчас занимаетесь? Ну, зараз ми проходимо там курс діагностики, лікування в Фанії. Але вчора, неділя, я попросився, щоб мене відпустили. Я з сім'єю вийшов в парк Перемоги. І масово відпочинок киян, сім'ями, дітьми, прямо на природі. Відчуття атмосфери волі, відчуття повітря України, відчуття ось поруч з тобою твої співвітчизники, відчуття, що ти в своїй сім'ї знаходишся. Це емоції радості, це звичайно велике почуття щастя. І я ще поки що в ейфорії. Я вот, знаете, у вас, возможно, это не очень приятный вопрос, да, но я все-таки хотела спросить об условиях вашего содержания в СИЗО. Как 5,5 года прошли там? Ну, по-перше, я ж не в одному закладі знаходився, а в багатьох різних закладах. Але скажу вам, що після тортур... Это во Владикавказском СИЗО, да, если не ошибаюсь? ІВС. ІВС-1, Владикавказ. Після цих тортур, котрі були ставлення, в принципі, до мене було співробітників ФСІН, достатньо такі людські, гуманні. Я жодного разу не почув якихось там образ, якихось там наїздів. Ставились по-нормальному. А что было во Владикавказе? Почему там не ставились нормально? Ну, там система. Розумієте, на Кавказі взагалі слідчого комітету всі називають електриками. Это пытки, о которых вы говорите? Да. Чому електрики? Тому що там просто дізнання не відбувається від електричного струму. Тому вони всі електрики. Я коли це почув, я довго сміявся, але такий гумор зрозумів А можете кавказців. рассказать, за что и как это было? Как вы вот сказали, вас пытали? Чем, как пытали? Ну ось вечір. СІЗО-1, верніше ІВС-1. Вулиця Кавказька, Пушкінська, 10. Як тільки стемніло, виводять на коридор, наручники, руки за спину, одягають на голову целофановий кульок, скотчем перемотується, сюди ватка, щоб знизу нічого не бачив. І вивозять. Хвилин 10-15 ми їдемо, вивозять якісь приміщення, піднімають на 4-й поверх. Клема до пальця правої ноги, клема до пальця правої руки або до інших частин тіла. І починає йти електричний струм через тіло. Різними періодами, ривками, протягом певного часу. Ну, неприємне це таке відчуття. І це те, що зі мною робили. Потім привозять туди ж в ІВС, кімната для допитів, клітка, метр на метр металева, там стілець. І протягом ночі, протягом доби не дають спати. Тільки починаєш закривати очі, тут вони через 2 години міняються ці от мінти, і зразу не спать, не дають спати. Але мені ще так, як сказати вам, мені ще повезло, до мене поставились вони трошки якось по-іншому. А те, що відбувалося з Станіславом Клихом,
Його потім привозили, його не в клітку сажали, його заводили в камери, прив'язували за спину браслетами до шконки. Ну, це так, ліжко, на якому спиш. Ставили на коліна, і цілу ніч не давали спати, кричали там, значить, на коліні, не вставати, не рухатись, нічого він И не вы міг. это все слышали? Я не чую, як клеха допитували, але звукоізоляції там немає. І багатьох людей, котрих вивозили, але вийшло, мене отримували на першому поверсі, і в сусідній камері привозили. Я чув, як вивозили людей, уже після мене, потім як цей скрегіт скотчу на цілий коридор. А коли привозили вже із тортур, поміщали в сусідню камеру, і нещасний просто стогне. Стогне і просить: я подпишу вам все. Дайте мне бумагу, вызовите следователя, я что вам сейчас напишу. Ну, дайте мне поспать. Вас очень прошу, дайте мне поспать. Ну, у мене вийшла така ситуація, щоб ви розуміли, що 4 ночі були катування, на 5-ту ніч катування вже не було, але в цю ніч, в зв'язку з тим, що я не спав, не давали спати, я просто втратив там свідомість і зійшов в стан, як це називається, марення. Ну, це лікарі знають, на 3-ю, на 4-ту добу марення у людини настає. От. По-російськи бред, щоб ви розуміли. І потім я тільки очнувся вже в камері. Вже мене на 6-ту добу перевели в камеру. Я прийшов до пам'яті вже в камері. Скажите, а вот это такая система этого СИЗО, пытать людей? Ви не путайте СІЗО і ІВС. ИВС, да, это такая система или же чем Це они система. обосновывали? Да? Це система. Те, що застосовують тортури, це одне. А окрім того, вони застосовують психотропні засоби. Окрім того, ви можете цьому не Вам вірити. давали психотропные Да. препараты? У всякому разі, один раз я на добу відключився, не знаю, що зі мною відбувалося взагалі. Станіслав Клих, коли він ще був при свідомості, в нормальному стані психологічному, коли ми з ним вперше зустрілися 15 вересня на першому суді у Грозному 16-го року, ось він мені показав ось тут такий квадратний шрам, дуже чітко вирізаний. Сказав, що йому туди вставляли чіп. І я це сприйняв надзвичайно серйозно, бо коли я вийшов із стану марення, то в мене була впевненість, що мені вставили чіп. Я обшукав обстежив своє тіло, я потім подумав, що в мене якась галюня. Ну, коли мені Станіслав сказав, що йому вставляли чіп, я зрозумів, що в тій ситуації, коли я був в стані марення, розмова ментів про це велась. Звідки в мене така установка, чому я шукаю? Цілий тиждень шукав на своєму тілі його. Скажите, а зачем это все делалось? Ну, елементарна річ. Вставляється імплант, його взагалі називають. Ми в народі називаємо чіп. Вставляється імплант, і в людині через систему нашу нервову, через активування білка метафозина, людина впадає в панічний страх. Я понимаю, а вот эти тортуры, да, они для чего делались? С какой Может, целью? того, Как чтобы люди- ломать людей. Мне кажется, Это просто, да. никаких доказательств вины ни Николая, ни Станислава не было. Чтобы Поэтому выбить им нужно показания было какие-то. добиться каких-то признательных показаний. Только таким способом, вот, я так понимаю, вот для этого это все применяется. Так, тому що, ну, ви зрозумієте, беззаконня, котре там існує, котре застосовують правоохоронні органи Росії, воно десь було відпрацьовано на Кавказі, а потім поширилось по всій Росії. І те, що відбулося сумнозвісна справа Нового Величія Сіті, воно відпрацьовувалося там. Те, що зараз відбувалося, потім пізніше відбувалося в Ростові із вашими співвітчизниками, нашими співвітчизниками, кримськими татарами, це все відпрацьовувалося там. Скажите, а вы знали про вот эти пытки все? Как Ну, адвокат? я уже позже подключился, я адвокат, то, что называется, молодой, то есть я только в этом году получил адвокатский статус, но поскольку я очень сочувствовал Николаю, я вот как-то подключился к его защите именно на стадии исполнения наказания, чтобы поддерживать
какую-то связь между ним, семьей, волей, то есть, ну, вот как-то так. Потому что на поздних стадиях, уже когда приговор отгремел и так далее, но человек-то все равно остается в тюрьме, и его надо как-то поддерживать. То есть адвокат тут не только как юридический советник, но в определенной степени психолог, и как бы и просто как связующий. Просто людина, яка прийшла і поспілкувалася від душі. Передала какие-то новости из семьи, там, Що я їм привет и всім так вдячний далее. дуже А вы сильно. письмо получали с Да. Украины? Много? Дуже багато. Обеспечить правосудие в расследовании катастрофы MH17 станет гораздо сложнее после выдачи России фигуранта дела Владимира Цемаха. Об этом сказала министр иностранных дел Австралии Мариса Пейн. Давайте послушаем ее цитату. Ми визнаємо, що Україна зіткнулася з величезним тиском з боку Російської Федерації, щоб Цемаха було включено до списків цього обміну. Однак забезпечити правосуддя над Цемахом буде складніше, якщо він перебуватиме в Росії. Це буде особливо розчаровуючим для сімей жертв катастрофи MH17. Ну и Генеральная прокуратура Нидерландов обратилась к Москве с просьбой выдать Цемаха стране. Об этом передают голландские СМИ. Нідерланди хотіли перешкодити переведенню Цемаха до Росії. В даний час генеральний прокурор попросив Росію видати підозрюваного у справі MH17. Йдеться в листі правоохоронців родичам жертв авіакатастрофи. Микола, я не очень уверена, можно ли вам задавать этот вопрос, но я, наверное, все-таки должна его спросить. Да. Вас, совершенно невинного ни в чем человека, которому вынесли приговор 22,5 года содержания в тюрьме, обменяли на реальных преступников. Как вы считаете, насколько равноценным был этот обмен? Ось цього я вам не скажу, наскільки це рівноцінно, тому що я не вправі це робити. Це має... Оцінку цьому має дати наше суспільство. Очевидно, що наша українська влада в цьому процесі використовувала всі можливі засоби для того, щоб хоча б одного витягнути звідси. І на моє глибоке переконання, оскільки там ще залишилося більше 100 чоловік, наших побратимів, котрі там томляться, ось, до речі, одного із них захищає Олексій, уже відштовхуючись не від особистої своєї долі, бо вона вже вирішена, а виходячи із того, що я знаю, як там відбувається, виходячи з того, що це є наші співвітчизники, це є наші брати, я думаю, що нам необхідно застосувати все можливе, всі сили для того, аби кожен із них повернувся сюди. Використовувати це потрібно і в усіх можливих силах. І в цьому плані я вам скажу ось що. Тут треба поставити на шальки терезів. З одного боку справедливість, відновлення справедливості, якщо воно можливе в нашому світі теперішньому, а з другого боку це реальне життя людини, нашого співвітчизника. Ну вот смотрите, у нас идет война, да, Россия напала на нашу страну, оккупирован Крым, и каждый день на востоке Украины погибают наши бойцы, и в Крыму в том числе каждую неделю мы видим и каждый день репрессии против коренного народа и против вообще граждан Украины инакомыслящих, и там также задерживают людей, фальсифицируют уголовные дела и так далее. Как вы видите развитие и решение проблемы територіальної цілісності нашої? Перш за все, ви всі, хто був на волі, ви всі українські громадяни, маєте зрозуміти, ви в 2014 році отримали колосальну перемогу. Ви маєте це усвідомити. Я як людина, з котрою постійно спілкувалися в той час офіцери ФСБ, в тому числі один із них генерал-лейтенант, там якийсь заступник їхнього керівника, цей генерал-лейтенант мені чітко говорив: Николай, вы думаете, нам нужен Донбасс? Да, он нам вообще не нужен. Это же стагнационный регион. Туда же немерено бабок надо вложить. Нам нужен юг Украины. И вообще у нас сейчас разработка плана связана с тем, что мы всю Левобережную Украину забираем. Это вам сотрудник ФСБ говорит? Да, генерал-лейтенант. Забираем всю Левобережную Украину, а правобережную пусть забирают. Вот поляки пусть забирают. Вот не решили еще Киев себе забрати чи віддати. Якщо ви думаєте, що це були голімі понти, ні. Цей офіцер, цей генерал, він говорив чіткий план того, що вони розробили. І за рахунок того, що ви всі
українці, мої співвітчизники, за рахунок того, що ви всі були єдині, що ви не дозволили вас розколоти, а розрахунок був перенести плацдарми на Харків, на Одесу, Запоріжжя, Дніпропетровськ, і ви вистояли в своїй єдності, у них зірвалися ці плани. Коли я востаннє зустрівся з цим, він приїхав, значить, туди, в Владикавказ, і востаннє на початку вересня 2014 року я побачив, і я вперше не почув від нього цих слів, і я побачив зміну в його реакції, а потім від нього почув, що розпочалися переговори в Мінську, і зрозумів, все, Росія програла. А ви перемогли. Ви зрозумієте це? Да. Як далі буде? Як далі буде? Я не знаю, але знаю тільки єдине, що наша єдність, цілісність, братолюбство – це єдина зброя, яка нам допоможе. Слуги народа вот сейчас хотят разработать законопроект, который запретит вести переговоры от имени Украины неуполномоченным лицам. Про это рассказал народный депутат от правящей партии Богдан Еременко. Вот давайте послушаем, что он сказал. Це моя приватна ініціатива. Я ще не став до її реалізації, просто через брак часу. Але це обов'язково буде зроблено. У нас, на жаль, війна стала приводом для піару. І піаряться у дуже шкідливий спосіб. Тому що поїздки в Росію політиків в період війни із декларуванням принципів, які відмінні від державної політики, не наближають мир, а віддаляють його. Оскільки дезінформують російське керівництво і російський народ з приводу справжніх намірів України. Такі дії варто трактувати як державну зраду, а карати за це ув'язненням. Микола, вы понимаете, о ком идет речь? Догадуюсь. Догадуюсь, да. Что вы думаете по этому поводу? Эти люди вас недавно, кстати, посещали. Так. Мова йдеться про Медведчука, про Рабіновича. Да. Знаєте, що я вам скажу? Я, звичайно, цим людям все життя буду вдячний. Я буду вдячний кожної людині, котра про мене сказала добре слово. Це моє моральний обов'язок. Що стосується цього закону, я не вправі зараз давати свою оцінку. По-перше, в мене обмаль інформації всього того, що тут відбувалося, я був в інформаційному ізоляції. Але є така ситуація. Є президент України, якому мій народ доручив посаду президента. Є депутати Верховної Ради, яким мій народ доручив бути людьми влади, здійснювати владу від імені їх. Є правоохоронні сили цієї держави. Це фахові люди, котрі мають в цій ситуації розібратися і дати правову оцінку. Розумієте? Тут я довіряю українським органам влади. Хай вони в цьому розбираються. А я, коли вже зберу свою інформацію, адаптуюся до України, я тоді зрозумію, наскільки вона правильна чи ні. Ви вже вирішили, чим будете займатися? Или поки у вас реабілітаційний період? Я з 89-го року займаюся одною справою. Національно-визвольний рух України. Цим я и продолжу заниматься. Спасибо большое. Микола Карпюк, освобожденный политический заключенный, а также адвокат Алексей Барановский. Благодарю, что сегодня пришли к нам в студию. Спасибо за беседу. А мы завершаем второй блок информационно-аналитической программы. Оставайтесь с Первым крымско-татарским. И буквально через несколько минут смотрите «Замана». А после в нашей студии будет лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев Коршкин. Так звані вибори в Криму. Як на окупованому півострові